Я вдячна комп'ютерній академії за нові знання. Це була незабутня атмосфера і також багато друзів. Дуже сподобалась тема графічний дизайн, і я, можливо, хотіла би працювати згодом в цій області. Для підлітків це є саме кращий стимул вибрати собі професію, вибрати, куди вони далі хочуть рухатися. І чим більше ти знаєш, тим ти скорше собі знайдеш професію, роботу, знайдеш як в Україні, так і за кордоном. На базі тих знань, які мені дали, я можу почати заробляти поза школою. Використовуючи всю ту базу, яку ви отримали, і докладаючи своїх зусиль в майбутньому, як би пафосно це не звучало, ви можете змінити світ. Мене здивувало те, як викладачі відносяться до своїх студентів і те, як вони пояснюють матеріал, тому що пояснюють вони і ставляться реально дуже добре. Ми хочемо пишатися вами і дуже надіємося, що ви будете пишатися нами. Одним словом, нам є, що вам запропонувати, і ми були би раді, якби ви залишилися з нами.